У селі Шаровечка Хмельницького району освятили новозбудований костел Матері Божої Святого Розарію. Визначна подія зібрала більше тисячі католиків, як місцевих жителів, так і гостей з інших міст України, а також з Польщі. На духовне свято парафіяни чекали довгих 15 років. Саме стільки часу зводили тут храм. Будувався не один рік, багато років це пройшло, і кожна копійка вкладалася в це. І це для людей, це радість, це, напевно, можна сказати, радість зі сльозами на очах, дійсно. Для парафії взагалі це найбільше, можна сказати. Якби парафія вже сформована, все, костьол в нас є, він дійсний, гарний, свіжо побудований, а не освячений. Тобто це от тільки було в городку. Недавно 120 років для освячення костьола. Ну, це в них вже в городку 120 років, як був освячений. А тут от перший раз це супер. Дуже велике в нас таке свято. Ми ще ніколи такого не бачили свято. Дуже гарне свято. Багато людей, дітей. Дуже гарно. Особливо для нас. У мене два внуки колекціон заслужить. Вони вже там всередині. То для нас дуже велике свято і гарне, і радісне. Історія храму розпочалася у 20-х роках минулого століття. Тоді на цвинтарі у Шаровечці побудували цегляну каплицю, яка прослужила вірянам 15 років. Проте радянська влада розібрала каплицю і з цієї цегли збудували колгоспний склад. У 1920 року на цвинтарі у Шаровечці була побудована капліця цегляна, яка служила через 15 років. Влада совєтська розібрала капліцю і з узисканої цегли збудувала колгоспний склад. W latach 70. zbudowano w tym samym miejscu barak, który służył za kaplicę, ale nieczęsto sprawowano w niej msze święte. Mieszkańcy chętnie uczestniczyli w życiu parafii macierzystej na Greczanach. Ініціатива збудувати власний храм у Шаровечці виникла під кінець 90-х років минулого століття. Тоді з таким проханням до єпископа Яна Ольшанського звернувся фундатор храму Олег Чернецький. Пан Олег Чернецький звернувся з просьбою до біскупа Яна Ольшанського о згоді на офундування костьола Шаровечця. Докладні 12 років тому, 25 червня 2004 року, фундатор і його родина приказали нам гостю ве владання його екселенції. Парафію у Шаровечці, покровителькою якої стала Матір Божа Святого Розарію, 12 років тому еригував єпископ Леон Дубравський. Священик провів і обряд освячення храму. Нехай сьогоднішня радість, що витікає з освячення сакраментального будинку, супроводжується щирою відданістю цьому дому. Нехай Господь нас очищає і приходить до наших сердець із своїм спасінням. Це знищить святиню духовну, нашу святиню.